Только хвилин тому закінчився фінальний матч на Кубок країни з футбола. На напруженій боротьбі перемогли донецькі футболісти. Третій за всю свою історію почесний приз залишає столицю. Саме в ті хвилини вулиці Донецька заповнили тисячі вірних прихильників високого футбольного мистецтва. Наступного дня болільники зустрічали свою улюблену команду «Шахтар». Ось вони, переможці. Починаючи від станції «Червоний лиман», вони прийшли через сотні дружніх обіймів. Ми шахтарських. Але найтепліша зустріч була на рідній шахті.